Конкурс на відбір регіональної комісії пройшли 6 проєктів. Наразі, відповідно до розпорядження Кабміну, від 12.04.21 номер 297 затверджено 6 проєктів. Водночас було засідання регіональної комісії 19 травня, на якому додатково заслухано Полтавську область і будуть внесені зміни до даного розпорядження. Комісію погоджено реалізацію ще одного проєкту. Це у нас буде проєкт розвиткового економічного спрямування у місті Лохвиця і додатково до виділено фінансування на реалізацію ще одного проєкту. Це Кременчуцький онкодиспансер. Тож наразі будемо вважати, що у нас буде реалізовуватися 7 проєктів, але по двом будуть довнесені зміни в існуюче розпорядження.